В принципі, перший час, коли я з лютого 2022 року, це перший час, коли я не думаю, що мені кудись треба бігти, щось хапати, щось робити і з кимось про щось домовлятись. Я можу просто побути зі своєю дитиною. Приділити йому час, собі. Мені було приємно все одно побачити дівчат, що вони тут мають можливість провести час так, як їм це зручно, так, як їм хочеться, бо ми мали можливість долучатись до івентів. У нас є свобода відчувати себе і в цей час щось робити для своєї реабілітації, бо це все ж таки проєкт про реабілітацію. Для мене дуже складно було почути історії дівчат. Багато з їх історій, вони відображають історію мого життя. То якісь шматочки, які вони зараз проживають їх ще, вони їх ще не пережили. Я бачу їх емоції, я бачу їх відчуття, і вони мені повністю зрозумілі. Constatat și am înțeles că femeile din Ucraina sunt cele care duc o mare parte din greul acestei națiuni în acest moment, că ele sunt cele care trebuie să aibă grijă de copiilor, trebuie să aibă grijă ca viața să meargă înainte, trebuie să aibă grijă de soților care s-au întors de pe front, afectați fizic sau mental. Ne-am gândit împreună cu echipa să creăm un proiect adresat femeilor ucrainiene. Și am făcut public un anunț în care am rugat pe cei care cunosc femei cu povești puternice de viață, impactate de război, să ne contacteze pentru a încerca să le aducem la noi. Am primit o serie de scrisori și am ales un număr de 17 femei pe care le-am înscris în proiectul Faces of Courage, Fețe ale Curajului, care are trei scopuri.
Primul este acela de a fi un suport real pentru ele. Timp de 2 săptămâni le-am adus la noi, le-am oferit terapie individuală cu psihologi profesioniști, terapii de grup, precum și multe alte activități care au scopul de a le ajuta să uite puțin de tragedia pe care au lăsat-o acasă pentru 2 săptămâni, unde a le da o nouă perspectivă, putere pentru a merge mai departe, noi idei și credem că am reușit acest lucru să-l facem. Найбільший подив на цьому проєкті був, коли я прочитала історії, ще не бачила цих жінок, і всі історії такі, що перехоплює подих від того, що є реальні люди, які пережили цей досвід. Да? І я очікувала побачити дуже виснажених, дуже спустошених, дуже, як сказати, людей, в яких згасли очі. Да? От, після всього, що вони пройшли. І я очікувала, я готувалася до такого емоційних зустрічей, що мені треба бути близько, мені треба бути в контакті, мені треба буде це якось пропустити через себе і залишитись, вистояти з цим, да, і мати змогу щось їм дати, якось підтримати. А виявилось, коли вони приїхали, що в них настільки багато світла і любові, що я була здивована просто до глибини душі, звідкіля вони, в них настільки багато світла. І це видно на світлинах, які ми зробили, і це видно в їх очах, і це, знову ж таки, настільки контрастує з словами, які вони нам прислали в своїх історіях до зустрічі. Для мене це великий подив. Am surprins multe lacrimi, am surprins îmbrățișări, am surprins zâmbete, bucurie, calm, relaxare, tristețe, probabil griji. Și m-am emoționat odată cu ele. În fotografia mea am încercat, de fapt, să surprind emoția lor. Знаєте, я кипілка в колесі з 14-го року, і ти постійно кимось опікуєшся, да? Тобто то переселенці, то діти, то військові, то ще хтось. Ти постійно про когось спілкуєшся. І для мене цей проєкт – це вперше, ну, по суті, з 13-го року, коли я опинилася по другу сторону. Тобто не я опікуюсь, а мною опікуються. І це… Ну, це дуже незвично. Thank you.
scop a fost acela ca în cursul acestor două săptămâni, inspirată fiind și de sora mea care lucrează cu femei bolnave de cancer, am gândit un proiect, mini-proiect, de a crea o expoziție cu portretele acestor femei. Un artist plastic profesionist le-a pictat pe față povestea sau sentimentele sau gândurile sau ceea ce le-au simțit să transmită. Au fost fotografiate de un fotograf profesionist și va urma o expoziție cu aceste portrete însoțite de poveștile lor. Practic o expoziție care se dorește a fi o voce și un mod de a transmite lumii prin ce trec în acest moment femeile care încă trăiesc în Ucraina. Deci nu vorbim de femei care sunt refugiate. Poate sunt un om mic, я можливо невеличкого росту, dar am o emoție foarte mare. Але у мене дуже багато емоцій. Și am crescut, poate și mai mare, prin aceste femei pe care eu le-am pictat. Але я виросла за допомогою цих жінок, з якими я працювала, яких я розмальовувала. Faptul că le-am cunoscut în mod direct pe fiecare în parte, той факт, що я кожну з них окремо пізнала. Емоція a fost incredibil de mare. Було дуже емоційним, вони мене переповнювали. Am pictat practic împreună. Практично ми малювали разом. Ele și-au spus dorința. Вони сказали, що вони хочуть. Speranța, свої надії. Durerea, свій біль. Întreaga poveste, всю свою розповідь. Pe care și acum cutremură. Яка і зараз мене хвилює, я трушусь. Și cred că din suflet, că este vorba despre ele, я щиро надіюсь, що це є про них, despre tot ce au trăit, ca noi, про все те, що вони пережили, для того, щоб ми, să le putem ajuta, astăzi, щоб ми змогли їм допомогти, а сьогодні, mâine, завтра, în fiecare zi, de кожного дня. Зустріла війну в Херсоні. А моя сім'я пережила викрадення батька, і це був найстрашніший досвід, бо він був в полоні, потім у нас були маніпуляції, переслідування, і моїй родині довелось покинути рідне місто. 5 місяців я провела в окупації, і я можу це описати так. Неначе ви знаходитеся в своєму будинку, у вас зав'язані руки, у вас заклеєне вуста. Ви бачите, як спустошують ваше місто, як руйнують ваше місто, як знущаються над вашими близькими, але ви не можете нічого сказати. Зараз думала, що цікаво, що об'єднує цих всіх жінок.
Eu am stat acum și m-am gândit, oare ce este, ce au în comun toate femeile alea? Їх об'єднує три речі. Перша, те, що вони кажуть, що вони нічого такого не роблять. În primul rând, toate spun că ei nu au făcut nimic deosebit. Друге, вони кажуть, що вони не можуть цього не робити. Ei spun că ei nu pot să nu facă ceea ce fac. І третє, вони кажуть, що коли наступає момент, коли тобі здається, що вже нікуди більше не поміщається оцей досвід, який вони переживають, раптово в них звідкись з'являються сили та ресурси це пережити, що трапляється. Iar în moment în care ți se pare că totul este prea mult, dintr-o dată găsești o resursă care îți dă forță să mergi mai departe. Cel de-al treilea motiv este colectarea acestor povești. Avem un scriitor care le-a biografiat povestea și împreună cu portretele și cu povestea dorim să creăm un document istoric a ceea ce înseamnă, nu vreau să zic suferința, dar în primul rând a ceea ce înseamnă curajul. Я завжди кажу, що я живу у чотирьох світах. Перше – це як просто людина, яка живе в місті. Друге – це як військовий волонтер, який збирає допомогу для армії. Третє – це як людина, яка одружує хлопців, ти таке світле-світле. А четверте – яка потім допомагає їх дітям, якщо вони загинуть. Більше року я живу не вдома. Mai mult de un an nu mai sunt acasă. А до цього я була 9 місяців в окупації. Iar înainte să ajung aici, eu 9 luni de zile am fost pe teritoriu ocupat. Весь час, toată perioada aceasta a fost foarte dureroasă. Біль не стихає, durerea nu se oprește. И мені все время хочеться додому. Iar eu tot vreau acasă. Aș vrea să cred că și noi am făcut pentru ele măcar o mică parte din ce au făcut ele pentru noi. Pentru că am întâlnit
între aceste 17 femei am întâlnit eroi, eroine, am întâlnit exemple de viață, exemple de curaj, de sacrificiu pentru mine, pentru noi. Această experiență a fost una transformatoare. Історії надихнули. Вони надихнули мене на те, що я маю сили ще комусь допомогти. І це дуже важливе відчуття, перш за все, для мене. Тобто, я думаю, що люди в будь-якій професії, вони там опинилися не просто так. Тобто, кожен закриває якийсь свій гештальт чи щось. Через ці проекти я роблю і собі гарно, і людям. І чому б ні? Якщо я почуваюся потрібною комусь, якщо я можу комусь допомогти. Навіть на цьому проєкті всього 17 жінок. 17 – це замало. В Україні та й по всьому світу стільки жінок потребує допомоги, але краще ми допоможемо 17-ти, допоможемо дуже добре, так, щоб вони як сонечки повернулися в міста, де вони зараз працюють, і своїми лучиками якось там допомогли іншим. І мені кажеться, так, знаєте, передай іншому. І це навіть з рука в руку буде працювати.